Що це стріляє? Та сторона. Пі***ас. Це по нас було? Це отак от ворожий пулеметчик нас зрисував. Да, я чув свист. Такий неприємний. Два чоловіка зайшли сюди. Вони там стояли з правої сторони. Ми їх вночі побачили на камеру, на птічку. Після чого було прийнято рішення, що треба сюди з РПГ. Ну все, знайшли одного чоловіка, він взяв РПГ, взяв термобар, у нас він називається бурячок. Підійшов сюди до окопа і з бурячка вдарив туди наліво. Їх заглушило двоїх на ранок, ми думали, що вони 200. Ми підійшли, розпочали спостерігати, а він шевелиться. Кричали йому здавайся в полон, буде жити. Він побіг сюди, тут була Монка 90, він підірвався. Після чого ми тут йому знову кричали здавайся, викинь там автомат, ми будеш жити, ми тебе заберемо. Він відмовився, почав за автомат лізти, ми його розстріляли. Це вже по нас стріляють? Ну так, да. Ну вони проснулися. Ні, добре є. Супер. Вони тут літали. Я там і сам. Яка дистанція між позиціями нашими і росіян? 350-400 метрів. Тобто, в принципі, стрілецькою зброєю можна працювати, Так, так. І працюємо і стрілецької, і з РПГ. Як вони себе зараз поводять останнім часом? Ну, тиждень, два-три. Що роблять? Бігають, як миші. Да, бігають по полю і все. Вони не знають, що робити їм. Ми тут з усіх позицій накладаємо їм потрошка. Нет, дерево и чуть-чуть правее. Видишь, мешок или то этот шакал этот лежит, блин. Ага. Чуть-чуть, видишь, вот так вот. Вот сюда, левее, левее, левее. Ага. Напротив дерева, бачишь? Ага. Чуть ниже. Який піднімає. И правее. О, бачу, де бачу. О, блядь. Супер. Вони якраз там і нори мають під тим сараєм. Як розповідають прикордонники, які тримають ці позиції, сьогоднішній ранок ще відносно спокійний. Не так давно російська піхота активно намагалася штурмувати ці позиції. Втім, просунутись вперед вони так і не змогли. А от наслідки їхніх штурмів досі можна спостерігати на довколишніх полях. Як він загинув? Застрелили його. Вони тут зайшли вночі до нас. Вони якраз з того боку ми сюди зайшли, нашого звідси. І звідси вони або верталися, бо вночі не було видно. Ну, над рані вже. Ну і отримали так. Розумієте, що саме гірше, як я сюди прийшов. Там от чоловік лежав в камешах 3 дні і кричав. Спочатку просив хлопці підійдіть. Це росіянин. Так, потім матюкав, а він і лежав від них метрів 100, ну 150. Він 3 дні кричав, він потім кричав їх, що поб'є, потім, ну,
Води просив. виконував, тобто згадував всю їхню рідню жіночого роду, всіх. І так помапом вже тільки ревів, так за 3 дні дійшов. Розумієте, їм було до нього підійти 150 метрів від посадки. І вони його не забрали. Не забрали, а тут от щось 5 є. Вам треба було їх зняти і показати, де їхні, але вони все одно без, де їхні солдати валяються. Тут валяються в нас. То не солдати, то як сотнями. Отут там 3 лежать, там 2, там 2. Розумієте? 200-й впав, 1, 2, 3, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення до своїх солдатів, що вони перескакують через 200-х? То, по-моєму, хто то сказав? Казав, війна не закінчується до тих пор, поки не похоронять тіло останнього солдата. То в них війна не закінчиться ніколи. Тому що тут їхніх непохоронених тисячі тисяч. І ті вагнерівці, вони не солдати, вони м'ясо пушечне. Що в них є, що вони мають. Це друга армія світу. Як ви думаєте, наскільки ця аптечка ефективна? Хіба що при пораненні пальця. Так, Максимум. не бінт, серветки. Це гівно собаче, а не аптечка. Ну реально, штурмували вони по 30-50 чоловік, бігли по декілька груп, положили пару, перебігли, хто добіг, вони собі окопуються і так наступні. Положили наступну частину, наступні прибігли. Вони не дивилися на тих, хто там лежить щось. Ну, за 200-го то за 200-го. І все, а вони собі далі біжать по трупах. О, прямо. Добре, є. Я так розумію, вони тут взагалі, в принципі, не змогли просунутися вперед. Не, ну то у них было, потому что тогда не подготовлены еще позиции были, когда они захватили одну из наших позиций. Но потом через некоторое время с помощью техники их выбили оттуда, прошла группа зачистки. Штурмовий взвод 54-ї бригади заїхав сюди на броні. Почали їх подавлювати вогнем. Потім просунулись штурмовики, зайняли дану позицію. А наше перше і друге відділення за допомогою була ще тероборона і була ще розвідка 54-ї. Зачищали дані посадки зліва і справа від дороги. А як так вдалося до них близько підійти? Вони що, не помітили вас чи проспали? Вони помітили нас добре, тільки ми, як прикордонники, тихенько ходимо по границях і підібралися близько до них і зробили з них фарш. Та й все. І забрали назад свої позиції. Закріпилися на ній. Де ще до сьогоднішнього дня тримає. З їхнього боку які були втрати? З їхнього боку було 9 200-х. І в полон ти кажеш, скільки І взяли? полон 6 чоловік. Ви тут на одному місці стріляєте і зразу каву п'єте, так? І спимо навіть там рядом. Ще в зимі, як було мінус 15, то було і вода замерзала. То було екстрим. Ну і все замерзало. Тушонки, вода, все замерзало. Як в таких умовах жили? Так і жили. З мерзлою водою і тушонкою. А тушонку розігрівали на свічках окопних, а мерзлу воду є прибор. І відрубуєш кусок льоду, крушиш і їш. 58 років людині. Буде. Як ви ще справляєтесь тут? Так пацани ганяють мною. Пацани, бля, синів таких маю, як вони, бля, Богдан, син теж Богдан. Це вон. Ганяють, вони не дають передишки мені.
Правильно, треба фізформу підтримувати. Я нічого не кажу. Я нічого не кажу. А ви взагалі контрактник чи мобілізований? Контракт. Ну як, 26 лютого того року закінчився контракт. 26. Так. Згоріло 2 візи. В Англію білети з дружиною туди і назад. Замість Англії тепер Донеччина. Да. Пріоритет вибрав. Але нічого, ще встигнемо. Хай би все закінчилось. Ти якось розповідаєш близьким, що тут відбувається взагалі? Ну, жінка в мене і так знає, бо вона з окупованої території сама. Зараз батьки там в окупації. А що тут розповідати? Про те, чим займаєшся? У мене все добре, я булочки печу. На кухні допомагаю. Короче, зайвого не розповідаєш? Ні, ну смисл. Не хочеш, щоб вона знала? Та ну всі і так мене розуміють, але ну. Що я буду позвоню мамі, скажу, мамо, я другі сутки не їв, чи я замерз? Ну, я думаю, їй від цього легше не стане. Перед собою наразі ми бачимо авіаційну бомбу вагою приблизно 500 кг, яка була скинута з ворожого літака. Оце ось вона така. Але Бог допоміг нам і вона не розірвалась.